Привіт! Мене звати Аня. Я працюю у компанії Otto, яка буде допомагати тобі у процесі отримання дозволу на тимчасове перебування. Сьогодні я допоможу тобі швидко та безпомилково заповнити анкету на карту побиту. Цей процес може здаватися складним і заплутаним, але з моєю допомогою він стане значно простішим. Щоб це зробити, ми розглянемо крок за кроком всі пункти анкети з точки зору правильності ведення даних. Анкета заповнюється друкованими буквами польською мовою. Переходимо до заповнення анкети на карту побиту. Важливо звернути увагу, що при заповненні анкети всі пункти мають бути заповнені. В цьому місці вписуємо місто і дату заповнення анкети. Одразу також можемо вклеїти фото, але це не обов'язково. Та вписуємо орган, до якого будуть надіслані всі документи. В першому пункті вписуємо прізвище, так само як в нас вказано у закордонному паспорті. Якщо ви змінювали своє прізвище, то в другому пункті впишіть своє попереднє. Якщо не змінювали, то просто вписуйте брак. В третьому вписуємо своє родове прізвище. В четвертому пункті вписуємо своє ім'я, так само, як у закордонному паспорті. В п'ятому пункті, якщо ви не змінювали своє ім'я, то просто вписуємо брак або ще раз можемо продублювати своє ім'я, як у закордонному паспорті. В шостому вписуємо ім'я батька, у сьомому ім'я мами. У восьмому дівоче прізвище мами. Далі вписуємо дату свого народження. Починаємо від року, місяця, дати. В десятому мусимо вписати стать. Чоловіки вписують букву М, жінки – букву К. В одинадцятому пункті вписуємо населений пункт, де ви народились. В 12-му – країну народження, в 13-му – свою національність, в 14-му – своє громадянство. В 15-му пункті вписуєте ваше сімейне положення. Якщо не одружений, вписуємо кавалер, незаміжня – панна, одружений – жонатий, заміжня – менжатка, розлучений – розвіджений, розлучена – розвіджена, вдовець – вдовець, вдова – вдова. В 16-му пункті вписуємо свою освіту. Наприклад, може бути вище, або брак, або підставове. Можете вибрати з вказаних на екрані. В 17-му пункті зазначаємо свій зріст, свій колір очей та особисті прикмети. До них відносяться татуювання та шрами, які видно. Якщо вони відсутні, просто вписуєте брак. Далі вписуємо номер PESEL, номер телефону, і свій адрес емейл. І переходимо до розділу Б – місце перебування іноземця. В розділі Б вписуємо адресу, за якою ви проживаєте на території Польщі. Переходимо до розділу С. В розділі С в першому пункті обираємо основну ціль перебування на території Польщі. Вона може бути лише одна, наприклад, робота. Тобто зазначаємо виконування праці. І переходимо до другого пункту, в якому потрібно вказати, хто з членів вашої родини проживає на території Польщі. До них відносяться батьки, чоловік, дружина, діти. Наприклад, на території Польщі проживає ваша мама. Потрібно вписати ім'я та прізвище мами, її стать, дату народження, ступінь родинного зв'язку, і громадянство та адресу проживання. Також мусимо вказати, чи вона очікує на дозвіл на тимчасове перебування та чи залишається на вашому утриманні. В третьому пункті потрібно заповнити всі ваші періоди перебування на території Польщі та на підставі якого документу ви тут знаходились. Чи то віза, чи рух безвізовий, чи карта побиту. І в залежності від того вписуєте дату від до, та який документ побутовий у вас був. Далі зазначаємо, що ми перебуваємо на території Польщі та дату вашого останнього в'їзду до Польщі і на підставі якого документу побутового ви тут знаходитесь. Тобто, чи це безвізовий режим, чи віза, чи дозволення на побут часовий, чи якийсь інший документ. Далі в четвертому пункті потрібно вказати подорожі, до інших країн на протязі останніх 5 років.
вказуйте країну і період, коли ви там знаходились. Якщо таких поїздок не було, вписуйте брак. А якщо були, то вписуйте період і країну. В п'ятому пункті ми вказуємо інформацію стосовно фінансового забезпечення іноземцям. Тобто можна написати умова знесення, умова праці чи на утриманні у менджа, на утриманні у ойця, матки. В залежності від вашої ситуації. В наступному пункті, шостому, ми вказуємо, чи ми є платниками ЗУС, чи ми маємо інше страхування. Кожен іноземець при подачі на карту побуту мусить мати медичне страхування. І тому в наступному, шостому пункті, ми маємо вписати, чи ми є платниками ЗУС, чи маємо інше страхування. В залежності від вашої ситуації, вписуємо платник складик ЗУС, чи вписуємо поліс, який у вас є. Далі уважно читаємо кожен пункт і вписуємо «так-ні» в залежності від вашої ситуації. Сьомий пункт – чи були ви затримані на території Польщі? Восьмий – чи були ви покарані в судовому порядку? Та у дев'ятому пункті – чи ведеться щодо вас провадження у справах про правопорушення на території Польщі? Якщо ні, скрізь вписуєте «ні». Якщо так, то вказуєте, які саме. У 10-му пункті вказуєте, чи обтяжують вас зобов'язання, що виникають з судових рішень, постанов, адміністративних рішень, включаючи аліментні зобов'язання на території Республіка Польща або за її межами. Якщо ні, вписуєте «ні», якщо так, то мусите вписати, які саме. І переходимо до розділу «Д». Прямокутником мусимо поставити підпис, не виходячи за рамки прямокутника. Це дуже важливо, тому ніколи не забувайте ставити підпис. Також внизу під освідченням вписуємо своє ім'я і прізвище. І останній підпис у нас на восьмій сторінці в кінці анкети. Ми також ставимо своє ім'я та прізвище та дату заповнення. І в самому кінці ми описуємо кожен документ, який ми будемо висилати разом з заявою до уряду. Тобто тут може бути вписаний паспорт, оплата скарбова 440 злотих, салончник, фото. В залежності від вашої ситуації, тут наведений лише приклад. Ну і після записання всіх документів наша анкета готова. Перед відправленням до уряду ще раз перевірте, чи кожен пункт заяви заповнений, а підписи у відповідних місцях поставлені.